У Миколаєві в режимі онлайн відбулося розширене засідання президії Конгресу, під час якого представники Офісу президента презентували ключові аспекти плану перемоги України президента Володимира Зеленського. До заходу долучилися представники Миколаївської обласної військової адміністрації та очільники міст Миколаївщини. Це першочергова допомога бізнесу і концентрація на допомозі прифронтовим регіонам. Що стосується Конгресу, я дуже вдячний, що команда президента представила цей план і проговорила основні положення, які потрібні нам. Як я розумію, це об'єднання зусиль для того, щоб наша спільна думка на рівні держави, області та громад були єдині для того, щоб наші іноземні партнери розуміли, що ми єдині в нашій меті по плану перемоги президента України. Всі ми чули про те, як всі учасники наголошували на важливості плану безпосередньо. І саме головна мета – донести цю позицію по плану перемоги до наших міжнародних партнерів. Ця робота буде проводитись безпосередньо на рівні кожної громади. Кожна громада безпосередньо для себе зробить пріоритизацію і звернеться відповідним чином до міст-побратимів регіонів. І обласна рада також на своєму рівні найближчим часом з відповідним зверненням звернеться до наших міжнародних партнерів. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.